Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Stellaris. Що ж, продовжуємо далі розвивати об'єднані нації Землі. Це, до речі, Земля. Це звідки ми починали. Це сонячна система. Зараз я покажу, наскільки ми змогли вже розвинутись. Це 2024 рік, тобто перейшло 24 роки. Зміг я розвинутися до ось таких ось меж. Тобто знайшли ми двох сусідів. Один сусід такий привітливий, але не дуже він і привітливий. Другий такий насторожливий, а третій, ось ми тільки його відкриємо. І ось тут я шукав, щоб хтось був, нікого нема. Зараз обстежується у мене система, як вона, сам, Нівік. Тут теж нікого немає. І що ми будемо зараз робити? Я зараз буду намагатися швиденько, систему за системою, форпост за форпостом в системі будувати і швиденько дійти ось сюди. Забув вам сказати, в минулій серії по традиціям я відкрив розширення. Ні, я там відкрив розширення. Я, коротше, цей ефект втрати впливу космічних баз мінус 10% відкрив, і в нас зараз залишився система кур'єрів. Тому, щоб не був у нас дебаф від розміру держави, тому що тут, якщо буде 100 і вище, зразу буде в нас йти дебаф, я його не хочу. Ми будемо намагатися якраз розвиватися в таких межах, щоб у нас все було так з балансом. Зараз треба буде понизити одну космічну базу, для того, щоб у нас не був дебаф, вартість отримання космічної бази плюс 25%, я так розумію, це йде на енергокредити. Напевно, ось цій системі знизити статус. Так. Ага. І що? І зниження за один день робить, а ось підвищення треба витратити 180 днів і більше. Ну що ж так. Так, бачиш, стало тепер переріст щомісяця мінус 4, було мінус 7. Тобто за цього що. О, вивчили систему. Угу. Тобто, я зрозумів, як в цій грі потрібно якби форпости ставити. Треба ставити форпости, закривати якби границі, якщо вірно пам'ятаю. Той же закон. Переселення, уламки. Так. Початковий статус кордонів. Закриті кордони. Тобто ставиш закриті кордони і намагаєшся іменно видивлятися так, щоб якщо ось тут, бачиш, 1, 2, 3, 4, 5 зірок, скрізь них швиденько пройти, тому що прохід тільки ось цей. Якщо ось тут нікого немає, звісно, і немає з'єднань, то ти рано чи пізно захопиш, ну, якби собі форпостом забереш. І швиденько рухайся. Ось тут я пройшов, нікого немає, значить немає тут нікого. Потім пройшов ось сюди, де може увійти якби супротивник. Тут теж нікого немає. І все стало мені зрозуміло. Тепер лише треба з'ясувати, де знаходиться ще один у нас цей сусід. Ну і я так розумію, за того, що я в центрі розпочав, може так мені трохи легше. Поки складності я ніяких не побачив. Ну поки. Там недорозуміння деякі, які я поки не розумію. Ну те згодом, я думаю, буде. Як з торговим цим постом. Як воно працює. Незрозуміло. Тобто немає ніяких торгівельних обсягів. Може і не варто було його поки відбудовувати. Може обсяги торгівельні потім підуть. Ось ця у нас Альфа Центавра, там є планета, тут на двох немає. Не зрозуміло. Так, науковий корабель я, напевно, відправлю, знаєте, як будемо робити? Другий науковий корабель буде досліджувати місця, ті, котрі не досліджує ось цей хлопець. Тому зараз ми відправляємо ось сюди, вивчити в систему, віддалено, там, де нікуди не можна перелетіти, а цей буде рухатись далі, швиденько. Я ось бачу, якщо я до цієї зірки нікого не буде, і ось тут нікого не буде, можна буде захопити форпостом цю зірку, цю і ось цю. Тут якесь іде розголодження в той бік і в той бік. Ну, подивимося, як буде йти розвиток.
Зараз подивимось, що нас буде чекати. Може якісь аномалії цікавенькі будуть, а може ще щось. Тільки сказав про аномалію. Знайшов якусь аномалію на оцій планетці. Дивні показники. Рівень аномалії складний, час на вивчення 600 днів. Ого! Ця планета випромінює дивні магнитні хвилі. Відмінні від усього, що ми бачили дотепер. Таке враження, ніби вона намагається з нами спілкуватися. Планета? З вами спілкуватися? Серйозно? Нам варто дослідити це надзвичайне явище. Можливо, нам пощастилось зіткнутися з унікальним життям планетарного масштабу. Ну, хто його знає? Вони там експерименти в одній із систем знайшли, де був пояс астероїдів, так що все може бути. Може, планета якась жива. Ну, досліджувати я поки не буду. Нехай залишає як є. В нього місія інша. Я потім буду все досліджувати, коли вже якби ці кордони 100% я буду знати, де які є. І ті, що в мене залишилися аномалії, я їх буду потихеньку досліджувати. Тут навіть є аномалія 10 рівня, 1200 днів її вивчати. Що там в неї, в той аномалії, не зрозуміло, але є такі. Так, ну що ж, в нас з'явились традиції. Ага, давайте, напевно, в традиціях систему кур'єрів зараз вивчимо. Розмір держав від системи мінус 25%, розмір держав від планет мінус 25%. Тобто ось це вплине на оцей показник. Зараз він у нас 79. Приймаємо. Так. І... Серйозно, тільки зменшилось на 8. Ну, хоча б на 8. Було 79, зараз 71. Може це якось покращить на майбутнє ситуацію з розширенням. Просто якщо я тут насправді буду дуже багатицько займати цих зірок... О, стоп. Зараз форпост ось тут відбудую. Вже подавати в космічну базу форпост 67 коштує. Дивіться, яка система. Просто неймовірно. Ой-ой-ой, що там таке трапилося? Так. Мордовороти. А, це там, де я підігнав флот зараз свій. Ось знаходиться ось тут флот ворожий. Я підігнав свій. Я знаю, що він не дуже сильний, але все ж таки підігнав. Треба буде, напевно, додатково зараз ще замовити декілька корабликів. Ми виявили нову форму життя в системі Нупран. Хоча форма життя не найкраща назва, це об'єкт є автономним механічними дронами. А, тобто автономні механічні дрони побудовані для невідомих промислових потреб. Спостереження продовжається, але оскільки є шанс, що ці машини забезпечені захисними протоколами, варто бути обережними. Продовжити спостереження, але будьте обережні. Щось мені здається, що це якась механічна. Зараз я вам покажу, для тих, хто не був. Я наткнувся на ось такий флот. Бачите? Тут дві флотилії, вони набагато сильніші, ніж ми. Якісь ось такі бази знаходяться. Одна база. І ось другий. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 їх в кількості. Я поки на них не нападав, тобто агресію не виявляв, але в сусідню зірку я пригнав свій флот. На всяк випадок. Ось стоїть мій флот. В кількості 10 корабликів. Якщо щось піде не так, вони будуть перші на лінію захисту. Давайте, напевно, зараз підемо і додамо трохи на флот цих корабликів. Зараз побудую. Корабельня. Замовляю в тебе 3 корвети. І потім відправлю їх туди. Нехай вони там будуть. Розбір, напевно, зразу збільшимо. Максимальний. О, можна модернізувати, пише. Модернізувати можна. Поліпшити флотилію. 10 за 175. Я там якийсь лазер синій відкривав, я пам'ятаю.
Це по типу його можна... А, ось він, синій лазер, другий. А у мене які? Малий синій. А, тобто він автоматично ставиться. Треба буде потім якось тут ще якось покоригувати. Ось такі у мене кораблики там знаходяться. Подивимось. Добре, буду сподіватися, що вони не нападуть, тому що вони трохи сильніші, ніж я. Мій флот просто розлетиться. Хоча можна спробувати від форпосту там відбитися, але все ж таки. Всіляке може бути. Схоже, зараз між сусідами буде бійка. Тобто ось ця держава, Рактальська ліга, це ці рептилоїди. І ось ця держава, вони один одному оголошують суперництво. Ну ось бачиш, я думав, або ці, або ось ці на мене нападуть, а ось і ні. Вони не захотіли нападати. Тобто вони почали битися між собою. 2025 рік. Ну, поки вони між собою будуть битися і трохи собі послабшувати цю економіку, я зможу посилитись. Це дуже добре. Треба з'ясувати тільки, хто тут. Ось тут хто. Так, мені кажуть, що розкрито передбачувану змову. Тобто ось ця держава, ось ця, котрі тоді, ми тільки їх знайшли, а вони такі, а давайте ви зразу будете моїм васалом. Капець просто. Ось така ось держава. Що вони там? Наші оперативники в державі Рактальська ліга виявили можливі докази того, що ця держава в найближчому майбутньому планує провести контроперації з дезінформації. Рактальська ліга. Це ось ці. Зелененькі. У нас поки немає точних подробиць очевидної схеми, але... вона передбачає маніпулювання нашими існуючими відносами, підриваючи підриваючи довіру та сам наш спосіб життя. Керівники резидентури Цзю Лянь, однак, робить бути обережним, оскільки інформація, яку ми отримаємо, є справедливо підозрюваною. Так, що? Своє ставлення на мінус 80 отримують єдність. Ого, 727. А треба мені ця єдність? Так. Це з цими. У нас, до речі, є там шпигунська мережа. Дипломатія низька, економіка низька, технології низькі, армія низька. Ну і як бути? Немає активів. Збір інформації. Так. Наші оперативники зберуть інформацію про державу Рактальська ліга і після закину дадуть звіт. Я не можу поки, тому що треба 20 вартості. Так. Ну, я не знаю. Давайте поки проігноруємо. А там побачимо, був я... Правильно я вибір зробив чи ні? О, є, відбудували. Зразу забудовую систему. Забудова. Мене просто зараз треба вплив, щоб я швиденько ось сюди дійшов, бачиш? Там в них все добре, але мені треба якби тут все зробити. Добре, подивимось. Може і невірно я зроблю, а може і вірно. Я, до речі, направив дослідника в цю систему. Новий контакт. Ми отримали повідомлення від раніше невідомої космічної держави, яка називається Гаагський фонд. Вони заявляють, що дізнались про наше існування при прослуховуванні каналу зв'язку однієї з держав, з якими ми підтримуємо контакт. Цікаво. Ух ти. Так, та зачекай. Гаагський фонд. Перший контакт з державою Гаагським. Принаймні повідомлення, що чужинець представляє державу Гаагський фонд, лідером якої добре.
Ми щасливі з вами познайомитись. Ага, ось вони. Ось вони поруч. І вони до мене не дістануться. Добре, а хто тоді ось тут? Тут якби ось система. Тут звідси вони можуть... А може і можуть пройти. Вон я бачу, система може сюди пролетіти. Ага. Ну вже якби 3 сусіди в нас є. Які там у них відносини до нас? Мінус 40. Ну добре, що вони хоч до нас не зможуть дістатися. Так, у нас дослідницький корабель. Це не наш дослідницький корабель, наш ось дослідницький корабель. Зустрівся з іншим дослідницьким кораблем. Зустріч в зоряній системі Джап. У нас стався перший контакт із загадковими чужинцями в системі Джап. Ми називаємо їх демони. Поки не дізнаємося про них більше. Якщо у нас є мова, ми повинні розшифрувати їх та налагодити контакти. Цікаво. Дивіться, який у них цікавий корабель. Хотів вам показати. Зараз я переберу інтерфейс. Диви. Тиба? Це не те, що мій якийсь. Такий елегантний. Ну, тут немає форпосту їхнього. Тут немає форпосту їхнього. Тобто нехай він теж сканує, якби. Тому треба зараз швиденько. Ну це все залежить від впливу. Далі ось сюди форпост кидати. Потім ось тут кидати форпост. Потім ось тут кидати форпост. Сюди. Ну ось сюди я, напевно, встигну докидати форпости, а ось тут вони можуть вже захопити. Мені треба зараз після цієї системи подивитися, що ось тут знаходиться. Вони там чи ні. Щоб я розумів. Ну, у мене такий велетенський шматок вийде, я вам скажу. Якщо я все це зроблю, як хочу. Добре, розвідуємо далі. Так, дослідження в нас закінчилося. Я, напевно, зараз піду в виробництво. Що тут у нас є? Компоненти спіратрон. Компонент спіратрон. Це ракети. Ракетна тяга. А що по ресурсам? Ну, по ресурсам все добре. Тому давай краще озброєння вивчу. Раз по ресурсам все добре, 29 місяців озброєння. Я там будував ще деякі маленькі кораблики, так? Ага, ось вони. А ну виїжджайте. Так, ви знаєте що? Ось сюди. Угу. І там об'єднаєтесь з основним флотом. Що в нас? 630 сплаву. Можна ще 2 виробити. Щоб 15 було. Так. Ну, будемо потихеньку посилюватися. 1, 2. Нехай виробляється. Ті зараз підуть туди. Як тільки налагодимо ось тут контакт, будемо знати, ворожі вони, не ворожі, що з ними не так. Тоді я відправлю їх на модернізацію. Флот свій, котрий стоїть в цій системі. Я думаю, це найкращий буде варіант. Як вони тут ще не підсмажились біля сонця? О, аномалія. Може щось пришвидшить нам? Сфера. Тетел 4 на ось цій планеті. Ага. І що там? Ми виявили сферичний згусток потужної енергії. Нам слід його вивчити. Скільки? 67 днів. Легкий. Давай, досліджуй. Ох, яка тут система. Неймовірна просто. Ця планетка повністю згоріла. Так, поки вони там вивчають, я зараз буду дивитися тут потихеньку наглядати. Так, вивчили вони згусток енергії. Що це? Ми отримали підтвердження, що джерело аномального рівня енергії на планеті ТТО-4 є невелика блакитна сфера. Наші вчені рапортують, що їхні датчики реєструють присутність тахіонів і зворотньої полярності. Що?
Не зрозумів. Ну, тахіон не зрозумів, а зворотня полярність я не зрозумів. Тобто, навпаки, полярність на Землі навколо об'єкта вирізано символи, можливо, їх залишила по собі якась стародавня цивілізація. Інструкція це чи застереження, сказати складно. Може, знаєте, як от у фільмах є, коли цивілізація піднімається на вищий рівень, то всі перетворюються в згустки енергії і безтілесні, і вони вічно живуть. Скоріше всього, це ось так тут. Переклад написів цілком зробити поки що не вдалося, але окремі символи, схожі, відносяться до виміру часу і відносного положення небесних тіл у системі Тетел. Та що, нехай вивчать? Вивчить сферу. Це де, в журналі? Так, це ми дослідили. Демони. Посилання у пляшці. Не зрозумів. А він полетів далі. А в журналі я нічого не бачу. Так, що це? Час тече подібно річки. Під час роботи в полоні на під час роботи в полі на планеті Тетел-4 Еліна Боске ненавмисно торкається блакитної сфери. У цю мить час для її витягується, немов річка, яке тече безмежно минулого в безмежне майбутнє. З минулого в безмежне майбутнє? Тобто це якісь мандрівники по часу? Між потоком часу і тілом проскакує дуга і насичує її блакитною енергією. Хоча інші вчені заміряли, що контакт тривав менше секунди, Еліна Боска стверджує, що для її за цей час минула понад година. Прокинувшись від бачення, Еліна Боска сповнюється впевненості, що час на її більше не діє. Тепер вона хоче присвятити своє нескінченне життя самостійному дослідженню Всесвіту. Добре, щасливу дорогу. Це лідер, тривалість життя, безсмертний. Ні, залишайся на своєму посту. Вона безсмертна стала. Вона доторкнулася до цієї клятої сфери і стала безсмертна. Отримує рису поза часом з таким ефектом. Цей лідер безсмертний. Слухайте, її можна поставити в цей. Лідером держави, раз вона безсмертна. Розкачати її. А ну давай. Оце серйозно. А де вона? Це флотилія. Ось вона. Диви, поза часом. Цей лідер, тривалість життя лідера безсмертна. Тобто вона буде найкраща. Ось вона. Вона зараз в уряді. Так. Ну, це мій майбутній президент, що я можу сказати. Безсмертна, капець. Оце так в житті, слухайте. Ну, добре. Зараз я хочу в лідерах подивитися. Ось науковці. Рівень навичок в неї 4. Темпи дослідження матеріалу 15. Ефект держави при посаді радника. Шанс отримати варіант з області матеріалу плюс 25. Це. Видобування станції виробництва плюс 10. Вартість будівництва добувних станцій мінус 25. Ну нормально, поки мене все задовольняє. Рано чи пізно дослідництво закінчиться і ти будеш в мене президентом. Зараз тобі 54 роки. Це з самого початку скільки я буде років? 300? 400? Оце буде досвіду в неї скільки. О, ще якісь прибульці з нас знайшли. Новий контакт. Ми отримали повідомлення від раніше невідомої космічної держави, яка називається Міддарська
гегемонія. Вони заявляють, що дізнались про наше існування про прослуховування каналу зв'язку з однією з держав. Та що вони постійно, з якими ми підтримуємо контакт. Тобто виходить, одну або дві держави космічних знаходиш і все. І далі вони йдуть інші держави. Так, і... Ага, вони... Бог знаде, я он бачу. І що ви хочете? Мої особистості вас вітає Верховний Головнокомандувач Конопо Модіанді. Непереможний правитель держави Мадріанська гегемонія. Поважайте наші кордони. Та ми Бог знайде, знаходимося, відчепіться. Не втручайтесь в наші справи. І тоді наш могутній флот, можливо, утримається від відвідування ваших світів. Капець, він вже, каже, такий. Так, всі наші громадяни передають вам вітання. Будемо всім одне і теж віддавати. Пропозиція пакту про ненапад. О, а що таке? А що таке? А ви нам казали, що ви хочете, щоб ми були вашими васалами, а зараз ви хочете укласти пакт про ненапад? Ну, я не знаю. Я тут не сильно хотів ці, якби, партії агресувати. Укласти пакт про ненапад. У галактиці досить загроз і без того, щоб ми турбувалися про війну, яку можуть вступити об'єднані нації Землі. Сицеударська конфедерація пропонує укласти пакт про ненапад. Я не знаю. Ну добре, нехай поки буде, поки ми слабі. Коли станемо сильніші, розірвемо. Так. Ми, до речі, знаходимося в самісінькому низу. Диви рахунок який. 1200. Я не знаю, як оце рахунок збільшити. Економічна міць. Ага, колонії, кількість поселень. Зрозуміло, як воно підвищується. Вивчено систему. Все добре. Закриті кондони. Та то нічого страшного. А то й досі корабель, я вам скажу, досі ось тут вивчає систему. Тобто ми вивчаємо і він вивчає. Ну добре, ми вивчили систему. Давай сюди. Може їхні там кордони, і ми зараз з ними зустрінемось. Так, скільки мені треба побудувати, і потім ти летиш ось сюди, де у нас знаходиться оця червоточня в системі Сієнгава. Якщо ми її заберемо, то можна буде цією чорною дірою скористатися і кудись стрибати. Ну, коли у нас будуть, якби, достатні ці технології. А зараз поки її не чіпаємо. Так, вивчилась у нас космічна торгівля. Міжзоряна торгівля продовжує цілий ряд проблем, які необхідно подолати. Критично важливо забезпечити своєчасно і перш за все, ефективну доставку товарів з однієї системи в іншу. Ну це зрозуміло, тепер в мене буде якось торгівля працювати чи ні? Давай, нове дослідження. Фонди указів плюс 20. А що в нас там, до речі, в указах? Зараз, секунду. Фонд указів у нас 80. Політика. Земля можливості. Відтік імміграції. Зростання поселень через імміграцію. 25%. Укріпити кордони. Швидкість вдосконалення космічної бази плюс 50%. Максимум космічних баз плюс 2. Ага. Ну оцей закон би я прийняв, бо 17 він коштує. А в мене наразі вільної тільки є 12. Угу. А що там ще є? Тобто або ось цей закон. Швидкість приросту поселення. Ай-яй-яй, мені ПЦ закон би. На 10% приросту поселення. Мене просто на цих... На землі трохи не вистачає. 33. Зараз я подивлюсь населення. Вон, бачиш, клерків не вистачає, і шахтарів не вистачає. І на Альфа Центаврі також не вистачає. А ось тут треба вже обирати. Давай, напевно, швидкість приросту все ж таки.
Поселень на плюс 10% вивчимо. Все, нехай вивчається. Так, ага, я тебе відправив. Все, лети туди, зараз подивимось, може їхні там уже кордони знаходяться. Досі продовжується контакт з цими дронами, чи хто це такі, не зрозуміло. Коротше, що про них пишуть? Стародавні видобувні дрони вважають, що це. Над ними працює дипломат, над ось цими. Ось бачите? Де вони там? Ось вони. Кажуть, що це видобувні дрони. Ну, я не знаю. Давайте почитаємо, що вони там нам кажуть. Мордовороти. Було проаналізовано повідомлення про дрони, зустрінуті раніше в глибокому космосі. Схоже, вони зайняті експлуатацією та охороною автономної орбітальної видобувної станції, заснованої кілька тисячоліть тому, і незабаром покинутою всіма. Тобто вони там тільки роботи залишились? Так давайте їх розоб'ємо і заберемо з систему. Крім самих цих дронів, якщо станом технологічного обладнання. Так, дрони мають потужні видобувні лазери і роблять явно загрозливі, а то й відкрито ворожі маневри, коли до них наближаються людські кораблі. Можливо, це всього лише старі дрони, але все-таки за ними уважно стежити. Мені здається, отут би... Але все-таки за ними краще стежити, отут на переклад би зробити, ніж об'єднані нації Землі займуться цим. Добре, зрозуміло. О, 23 впливу, давай. An alien empire has established communications. Так. А, це все, на цьому завершено? На цьому завершено, кажеш. Тобто через ці дрони ні я не пройду, ні хтось інший. Вірно? Вірно. Тобто вони як охорона можуть мені слугувати. Добре? Тоді нехай таки буде. Зараз флотилія тоді, котра оця підійде. Я відправлюсь назад на сонце і буду там потихеньку модернізовуватись. Так, у нас 83 впливу. Давай ось сюди. І будуй космічну форпост швиденько. Поки є в нас вплив, далі сюди, далі ось сюди обов'язково, потім тут і потім сюди. Повинен встигнути. Я думаю. Так, зачекайте. Це ж у нас звільнився дипломат. Вірно? Вірно. А ось тут у нас... А ось він. Ось. Перший контакт з державою демони. А ну давай його сюди призначимо, нехай він працює. Зараз подивимося. Це я про ось цей корабль, котрий кажу. Котрий дуже цікавий. Нехай вони з ними встановлюють контакт. Може ми за них ще отримуємо деякий вплив і пришвидшимо розширення. Наш безсмертний дослідник знайшов астероїд на орбіті ТТО-5. І що там? Ця планета є центром орбіти астероїдів 12 класу. Орбіта планетоїда занадто стабільна, щоб вважати його походження природним. 55 днів вивчення, нехай вивчає, дослідити. Давай, тепер ти в нас будеш все досліджувати. Я буду тебе максимально вкладатися. Максимально, наскільки це можливо. Ну, тут нічого такого цікавого. Астероїд на причепі. Таке враження, що, напевно, хтось його кудись буксував. Як ото в фільмах відбуксували з кільця астероїдів, щоб закинути його на якусь планету. ТТО-5 є об'єктом наших досліджень. Невідомо ким і з якою метою на орбіту був притягнутий астероїд. На його поверхні зберігалися секції масивного основного двигуна і гальмівні двигуни. Давно не діючі. Ті, хто це зробив, також намагаються добувати на астероїдах корисні копалини. Однак ці роботи були досить швидко припинені. І нам дають за цю планету плюс 3 до вивчення. Нормально, я вже... Можна сказати, дослідження добре розігнав. Так, щось побудувало в якійсь системі.
Ага, в цій системі все побудували. Добре. І ось цей корабель. Incoming transmission. Що таке? Пропозиція комерційного пакту. Ух ти, а ну зачекай. Так, ти. Ні, не те. Що це таке? Сиціударська конфедерація. Укласти комерційний пакт. А, так це пакт торгівлі. Ми віримо, що Об'єднані Нації Землі і Сеударійська конфедерація можуть багато чого запропонувати одне одному. Ми пропонуємо укласти взаємовигідний комерційний пакт. Ефекти. Укласти комерційний пакт з державою Сеударійської це підвищить ціни з торгівельних мереж обох держав. Щомісяця, поки триватиме угода. Ми будемо отримувати наступне 6,37, а вони будуть 3,95 отримувати кредитів. О, так ми зараз вирівняємося. Давай, підтвердьте. Є. І я зараз, знаєте, що хочу. Де тут торгівельні шляхи? Досі нульові. А як? Ну, між державами я зрозумів, як торгівель ведеться. Incoming transmission. О, оце хто? System survey complete. Так, зачекай. Зараз зачекай дослідженням. Тут трохи політики пішло. Укласти угоду про дослідження. Ми можемо багато часу навчитися один від одного. Сеударі пропонують укласти угоду про дослідження між нашими. А скільки у нас там цей, що вони так багато всього пропонують? Від васала до диви прям. Давай будемо дружити, як кажуть. 212 у нас наразі відносини з ними. Ну, міць сильніша написана. Так, і що нам з цього буде? Укласти угоду про дослідження з цієї держави. Обидві держави отримають бонуси дослідження технології відкритих іншої держави. Ми можемо вивчати 5, 6, 4 і ділитися 3, 3, 2. Так ми ділитися менше будемо, тобто ми отримаємо більше. Я згоден, тобто зараз у мене пришвидшиться вивчання. Давай, добре. Так, що там у нас? Вивчено систему, це яку? Ага, це ось цю ти систему вивчила і знайшла тут аномалію, так? А що там за аномалія? На астероїді. Так, покритий уламками. Ага, рівень рутинний. Поверхня цього астероїда всіяна металевими уламками. Судячи з усього, більшість з них належать зорольотам і різних конструкцій. Ну, колись же такий був напис. Там було, що це може бути якась сміттєзвалище. Ну давай. Може тут однакових нема аномалій. Якщо тут однакових аномалій нема, це буде дуже цікаво. Дослідити. Досліджуй. Слухайте, вивчення реально стало швидше. Розвинутий щит, диви, зразу дослідження завершилось. Допоможе провідним вченим досліджувати нові чужі світила. Так, добре, нове дослідження. Давай подивимось, що в нас є. Термоядерний реактор, досконалені відбивачі, гальмування управління енергії. Глобальне управління енергією. Наукові станції, виробництво плюс 10%. Я думаю, краще відкрити термоядерний реактор. Він буде набагато краще. Суспільство, до речі, 38%. Хід дослідження. Так, давай тоді. Термоядерний реактор ставимо. Так, сюди вже прилетів мій будівельник. Все, бачу. Все, давай тільки швиденько будуй тут форпост, щоб ми рухались далі. 43. Все, почав він будувати. Що там? Ага, це з тими демонами. Загадкові мешканці космосу. Ми поінформували громадянськість про можливий перший контакт у системі JAP. Це де? Ось тут, все вірно.
Де було зареєстровано присутність непізнаного космічного корабля. Первинні дані вказують на те, що цей корабель може переміщатися. Представники всіх гілок влади отримують звіт. Якось незакінчене речення. Первинні дані вказують на те, що цей корабель може переміщатися. Представники всіх гілок влади, або я невірно читаю, як завжди, влада отримують звіти про розвиток ситуації, а також про спроби перекласти мову прибульців. Так, продовжуйте роботу. Продовжуйте. Я думав, там вже щось цікавеньке. Дослідниця вивчила, що там був за металобрухт, тому вона нам надіслала звіт. Навчальна стрілянина. Наші сенсори показують, що уламки кораблів на астероїді опинилися там досить дивним чином. Схоже, кораблі спеціально спрямовували на цей астероїд, а можливо навіть з відстані кількох світлових років, щоб перевірити точність двигунів. Ага, тобто вони... А на що тоді в астероїд? Тобто вони якось управляли їми, і якщо він в астероїд врізався, то точність добре. Глибоке сканування дозволило виявити відносно непошкоджений двигун. Отримано технологію форсажні камери. А я не знаю, наскільки А це друге, що додати +3 сплав до видобування цієї системи з астероїду. А ось тут же питання. Я не знаю форсажні камери наскільки, а як мені їх? Фізика. Гіпердвигун, енергетичний район, відбивачі, підсилювач реактора. Он ще бачу споруду космічної бази, космічна торгівля. Напевно, тут навіть і форсажних камер цих нема. Я не бачу хімічний двигун. Зоряний порт, форпост, корвет. Якби я знав, що це за форсажні камери, я б забрав би технологію. Але наразі я не знаю, що це за форсажні камери. Тому я беру, щоб у мене постійно було +3 сплаву. Це набагато краще буде і це постійно показник. Вірно? А то ми встигнемо дослідити. Все, і виходить цій системі +3, диви. System survey complete. Так, систему досліджено. Це де? Ось цю. Добре. Так, тепер мені скажи, ось сюди, швиденько. Вивчи систему. Тут я не побачив ніяких форпостів, немає. Тобто вона не зайнята. Якщо ось тут не зайняте, то ось цей весь шматок можна буде якби форпостами своїми поставити. Далі ось іде розгалудження сюди. Я бачу, і сюди розгалудження йде. Ну ось тут може, скоріш всього, якась держава буде, тому що вже далеко, якби. Ага. Ну, добре, нехай поки так і буде. 49. Продовжимо далі. Так, дипломати щось у нас знайшли на демонів. Ті цивілізації. Так, досі наші спроби більше дізнатися про те, хто ж такі демони були марними. Ми легко прийшли до висновку, що вони є якоюсь формою технологічної розвиненої цивілізації. Але більш нічого нам дізнатися не вдалося. Та ладно, все ж таки роботів зустрів. Схоже, вони роблять немало зусиль, щоб ні ми, ні хтось інший не зміг перехопити їхні сигнали. Я, до речі, ще один корабель їхній зустрів. Тому дослідницький. Тому наразі нам вдалося розшифрувати лише малу частину їхньої мови. Проте, вивчивши зібрані шматочки відомості, наші лінгвісти впевнені, що зможуть розшифрувати цю мову. Якщо ми добудемо їм більше зразків, було б висунуто пропозицію отримати інформацію агресивнішими способами, дехто міг би назвати це взлом. А, це знову! Ні, давайте, коротше, не робити, щоб вони не напали. Добре, розвиток зараз йде такий. Давай ось так. І що?
І вон вони з ворожнечі, я бачу. Тобто ще 80 днів. Ну хоча б ми вже знаємо. Так, і що в нас виходить? Дивіться, я наразі... Ага, в мене вже 85 впливу є. Будуй швиденько тут. Будуй. Диви, як виходить. Я відрізав, як хто... Ніхто не зможе сюди залетіти. Відрізав ось таку частину сузір'я. Диви скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 сузір'я. Ось відрізано. 10, 11, 12. 12 сузір'я я ще можу якби цей форпости поставити і звідти ресурси видобувати. І якщо я зараз ще ось сюди встигну, це ще буде додатково 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 сузір додатково буде. І ось тут мій дослідник вже долетів. Ось сюди долетів. Дивіться, яка тут хмара така цікава. Тут у нас знаходиться зірка класу Б, великі зірки головної послідовності, що відносяться до спектрального класу Б. Випромінюють яскраво блакитне світло. Вони часто зустрічаються, але світять так яскраво, що їх легко побачити неозброєним оком. Ось мій дослідник. А ось виштається їхніх демонів, цей дослідник. Ну вони один одного не чіпають, як кажуть, ну... Сподіваюсь, я не бачу, щоб тут були якісь ці форпости. Тому є можливість, скоріш всього, аж сюди ось зробити. Ну, треба буде якось хитренько зробити. Напевно, він піде сюди, досліде. Якщо тут нікого немає, тоді нехай летить. Так. Тоді йому треба ось тут дослідити, подивитися. На всяк випадок. Якщо тут точно немає, можна або звідси зайти. Це б другого дослідника. Другий дослідник чим в мене займається? А, другий дослідник у мене досліджує, що то я не встиг дослідити. Точно. Ні, ну поки розвиток мені подобається. Я флотилію зараз назад до сонця гоню. Там її буду модернізувати. Вже можна модернізувати. А напевно зроблю 15 корветів класу Сакай. Зараз вони в мене є. Вони там зараз всі разом об'єднаються. І спробую 5 корветів зробити, щоб були важкі. Щоб такий демах на себе приймали. Поки вони в мене не відкриті. Але я думаю, згодом ми їх відкриємо. І вони будуть. Ось бачите, флотилія знаходиться. І в конструкторі, може, я зможу Фудзі оцей якось відкрити, щоб можна було його відбудовувати, тому що немає, якби, на космічній базі, щоб я його на корабельній міг будувати, тільки корвет. Будівельні армії і все. Що ж, я думаю, за цю серію ми просто неймовірно щось зробили. Стратегічно, як на мене, ми дуже... добре розвиваємося. Зробили безсмертного одного. Тобто це наш майбутній президент. Скоріш всього, в нього дуже багатецько буде скілів, ми його розкачаємо, і він буде давати дуже багатецько бонусів. Якщо б ще одного безсмертного зробити, було б дуже добре. Налагодили зв'язки з цією державою. Тобто вони самі налагодили. Але відкривати кордони я їм не буду. Поки не буду. Подивимося, як вони будуть. Тобто в нас наразі спільне дослідження є і торгівельний цей є. Ми можемо торгувати. І знаходиться дипломати. Тобто мене все якби влаштовує. Дуже добре. Поки все дуже добре. Якщо тобі теж подобається, ти хочеш подивитися, наскільки ми зможемо розвитися, чекаю тебе в наступній серії. Дякую тобі за перегляд.